Вакцина від наслідків вогню – реконструкція. Стартували роботи з капітального ремонту школи номер 53, що у Шевченківському районі. Декілька років тому заклад сильно постраждав від вогню і його довелося закрити. Про реконструкцію докладніше розповість будівельна Маргарита Безбородова. У 2015 році в школі номер 53 сталася пожежа, яка зробила будівлю непридатною для роботи. Освітній осередок був зачинений аж до 2020 року. Під час пожежі більш за все постраждав третій поверх, але реконструкція потрібна всій будівлі, адже вона була зведена ще у 50-х роках. Кошти на ремонт школи знайшли завдяки одній з державних програм. Співпрацювали з європейськими міжнародними фінансовими інституціями, і з Європейським інвестиційним банком, і з іншими. Ну, багато-багато було програм, і одна із програм, яка запрацювала таки, це те, що ми цю школу включили в так звану надзвичайну програму, державну програму надзвичайну, як її називають, і ми сьогодні працюємо в співфінансі. Вартість проєкту – більше 40 мільйонів гривень. Частину коштів вже виділили з державного бюджету, іншу частину – рішенням депутатів на серпневій сесії от-от виділять з міського. В школі замінять вікна, теплові мережі, комунікації холодного та гарячого водопостачання. Попрацюють над фасадом, його утеплять, відремонтують підлогу та перекриття між поверхами. Директорка закладу згадує, тоді, після пожежі, всіх дітей у терміновому порядку перевели в інший навчальний заклад. Будівля дійсно була аварійною, і тому рішення було прийнято правильно про перевод дітей. До речі, сказано, що обґрунтовано рішення тим, що діти переходили класами зі своїми класними керівниками. Проєкт вже готовий, експертизи зроблені і відремонтувати школу планують за рік. Раніше тут навчалися майже 280 дітей, і за прогнозами вони зможуть повернутися до школи вже восени 2021 року. Хоча залежатиме це, звісно, від стабільності фінансування.